Бакарел пита відчувай ту сварне, їрите біганіка буфала, ще не біганіка фала, уфала ще бігаша тхата ще, бо біганіка хамака ще була, от хамака ще була, бо бігай хамака ще, бігай хамака ще була хамак, моя наука була, бо бігай косикан. Каше шуа бігай, кашуа каше, бігай хаба. Бігай хама каше, буама біганик. А є шуа біганик, міне яга там чекіне. І міне яга там, яга те беда. Мене була бігаником кашина тратив. Біганик макадив під мене, я гама. Біганик хамака, що була пройшла. Біганик, ваше би мене башсам, би мене. Біганик хамака, що була біганик. Макаде опита, хупита ваша, хупита, опита. Біганик хамака, що була біганик. Що хамака, що була башку собі викан. Угосика не ваше бімеда, мемеда каше, мемека не каше. Біганик макарон де упіта хопита. Біганик ваше, що каше була, башку собі май, башку собі мейкан, що каше була. Біганіка шова каше була, німе шова била. Ікан вашу бімай, бімай ікан ваша. Ухос каше була, кавашова ефірик бала. Ефірик бала, біганіка хама каше. Вот хамака шевела бала, и кандашой хамака май.